Ми Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату ВО «Свобода», заступник голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках. Пане Руслане, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Радий вас дуже бачити. Як почуваєтеся? Дякую, слава Богу. Це добре. Пане Руслане, для наших глядачів от зараз в двох словах. Що зараз має, от що зараз означають українські окопи на передовій? Ну, це впертість. Українська впертість. Ми вгризлися в землю і стоїмо. Тобто жодного моменту, жодної надії ворогові, московитові на те, що він колись там мріяв загарбати Україну, в нього немає. Оце називається, ми вгризлися в землю, українську землю, будемо стояти. І потихеньку будемо витискати його максимально далеко за Урал. Пане Руслан, я не знаю, чи вам як чинному Якові, сержанту Збройних сил України, дозволено коментувати такі речі, але тим не менше я змушений про них запитати. Те, що зараз відбувається з мобілізацією, ті ідеї, які лунають зараз про те, щоб відкупитися 200 тисячами гривень або в лотерейку виграти, програти мобілізацію. Ви це чуєте? І що ви в цей момент думаєте? Гаразд. Підказую ще одну тему для мобілізації. Пам'ятаєте кількість людей, які виходили на вулицю і говорили про те, що, ну, скажімо так, не дороги ремонтуйте, а давайте кошти на дрони? Так. Ну, будьмо щирі, що органи місцевого самоврядування зараз виконують свою функцію, яку вони мають виконувати згідно чинного законодавства, Конституції. Але чи механізм переведення на військові рейки у українську державу, в тому числі і депутатський корпус, уявіть собі ситуацію. Сьогодні голова обласної цивільно-військової адміністрації може самостійно, без участі депутатського корпусу, там ухвалювати бюджет. Тобто депутатський корпус практично відсутній в цій речі. Тоді питання, а навіщо тоді депутатський корпус? Ну це насправді колізія, яка виникла під час війни саме з призначенням військово-цивільних адміністрацій. Тут фактично немає чіткого розподілу якогось законодавчого між компетенціями одного і іншого. Це дійсно правова колізія. Отже, ну думаю, не зовсім правова колізія. В нас є прецедент. Зокрема, в Хмельницькій області, місто Нетішин, центральна влада призначила військову цивільну адміністрацію в це місто. І вона вирішує, а не міський голова, голова там громади. Тобто, уявіть собі ситуацію, скільки б ми могли звільнити працівників обласних рад, депутатів обласних рад, а районних рад, уявляєте, взагалі непотрібний орган. І там і працюють досі, і депутатський корпус. А в нас, нагадаю, ще 1500, так до точності не скажу, до одного, там до 1500 ОТГ. Тобто ми могли спокійно зняти весь механізм представницької влади і віддати це, скажімо, призначити пряме військове цивільне адміністрування. Тобто ми вже таку кількість депутатського корпусу, ну, до прикладу, от власний приклад, я ще й депутат Львівської міської ради. Ну, з тої кількості депутатського корпусу пішло служити п'ятеро. З них три свободівця, одна пані з ЄСу і один хлопець з Голосу. Все. Зі всього, всього. Тобто, уявіть, скільки ми маємо потенціалу. Для того, щоб, ну, що можемо зараз вирішувати депутатський корпус? Це так само можна було віддати виконавчим органам влади, які брали б на себе це завдання, і кошти могли б спокійно скеровувати безпроблемно, без тих всіх потрясінь в суспільстві, окрім необхідних кроків на необхідність Збройних сил України. Ну гаразд, от зараз ваші побратими, ви в складних умовах, дощ, багно, обстріли,
ви вже змочалені, знервовані, втомлені. Це все очевидні речі. І в цей момент ви чуєте от те, що відбувається там в тилу з приводу мобілізації. І ці от ідеї, а давайте в лотерейку, а давайте в дурня, хто програє, а давайте 200 тисяч хтось відкупиться. І сидять такі хлопці на ящиках і думають, ну все, приїхали, кіна не буде. Ну, просто ми без гумору в армії неможливо. Звісно, річ є сарказм часом. Ну, тут ми ще й говоримо про те, що фахівці ж мають ще бути. Іде підготовка, людина, яка мобілізовується, вона ж не зразу йде на, скажімо, на ноль, на лінію фронту. Вона ще має проходити військово-облікову спеціальність, як мінімум соту, тобто піхотинця. Потім в неї буде військово-облікова спеціальність безпосередньо, яку є буде до потреби, там, чи артилерист, чи там навідник, чи зв'язківець, інша якась спеціальність. Зв'язківець, точно. Ну, тобто, тільки після того він. Ми говоримо сьогодні про те, що підготовка військовослужбовця має бути кваліфікована. Сьогодні, до прикладу, без хоча б елементарних знань там комп'ютера, планшету, без кропиви, навіть гранатометник не стріляє. Я вже не говорю про там про безпілотники, про оператора безпілотника, чи про артилерію, яка безпосередньо з ним, от як артилерист, можу вам сказати, що без цього взагалі. Сьогодні навіть піхотинець, ну, не вийде без безпілотника, з огляду на те, що цей очі, без тих очей ми взагалі нічого не знаємо, не бачимо і бережемо кожного нашого вояка. Тому кваліфікація цих людей, але перш за все мотивація. Яка мала би бути мотивація цих людей? Без патріотизму, без націоналізму не буде цієї мотивації. За що ти йдеш воювати? Це не просто ти йдеш воювати. І це треба включати як один з базових механізмів мотивації. А як в нього буде мотивація, коли він бачить проблеми, які максимально тиражуються, максимально, я маю на увазі, в цивільному житті. І він тоді починають працювати над цим і ПСО, а нащо вам за цього, ну і так далі. Тобто оце має робити сьогодні об'єднання всієї нації в боротьбі з ворогом. Оце мало би бути, це має бути завдання. Друга частина, ті, хто ухиляються, тобто не виконують громадянського обов'язку. Нагадаю, що захист своєї країни – це є громадянський обов'язок, а не заслуга. Так, по-чесному. Якщо ти не виконуєш громадянський обов'язок, ну то значить ми маємо позбавити їх громадянських прав. Тоді це було би справедливо. Якщо так, тоді законодавець сьогодні мав би сказати, хто сьогодні відмовився, втік, він мав би бути позбавлений громадянських прав. Виборчих, перш за все, майнових і так далі. Тобто оце було би справедливо. Коли ми говоримо, є приклади, наприклад, в світі, там, Ізраїль. Не служи в армії, плати більші податки, не маєш права бути обраним до державних органів влади. Цю тезу я говорив ще, вибачайте, після своєї служби в 15-му році. Ми не можемо допускатися ні до влади людей, які не були в Збройних силах. Ну, або в силах оборони, так правильніше буде казати. Якщо ти не знаєш вагу, уявляєте собі, от, я би собі уявив зараз депутатський корпус Верховної Ради людей, які служили в армії. Це зовсім інша швидкість ухвалення рішення, підготовка того рішення і відповідальність за це рішення. Кардинально інше, можу, ну, як з власного досвіду сказати. Це не було би годинного обговорення, це чітке рішення, позиція і виконання цього рішення. Так є в армії. І так буде, мало би бути в тому органі, який відповідальний за це все. Отже, механізм патріотичного настрою суспільства, а не розділення. Одні, вибачайте, танцюють, інші воюють. Бо так воно є, на превеликий жаль. Я не проти того, щоб наші люди мали відпочинок. Ми за це і боремося. Але це не може бути, коли там фейерверки і молоді люди, які би за своїм віком і можливостями могли бути кваліфікованими фахівцями на війні. Замість того, щоб ставити людину не фахівця, ну, вчити його, віддавати стільки часу. Більше того, в нас є підрозділи, які по... Ну, от зараз спілкувався зараз з Олегом Тягнебоком, він зараз майор в одному підрозділі. Його частина... Ну, 20 місяців без ротації. 20 місяців без ротації. От уявіть собі ситуація, внутрішні настрої тих людей, які по 20 місяців без ротації.
Він майор в одному з підрозділів і відповідає безпосередньо власне за такі речі. От можете собі уявити настрій тих людей. І коли він часом дивиться там телевізор або спілкується зі своїми рідними, а йому розповідають, що там мажори бігають і витворяють все, що хочуть по там в містах чи селах. Оце несправедливість, коли відчуття військовиків несправедливості суспільства, воно і породжує апатію, воно породжує, ну скажімо, небажання. Отже, три основи, на яких мала би формуватися подальша мобілізація. Це активна, максимальна пропаганда патріотизму, націоналізму, бо саме це мотивація – захист своєї землі і любов до своїх людей, до свого народу. Оце є основа йти в бій. Друге – це справедливість, коли ти не виконуєш людей, які втікають, або ще гірше нехтують своїм обов'язком, щоб вони були покарані за ці речі. Ну і третє, підготовка фахівців і тих людей, які мали би бути, ну скажімо, за своїм віковим і освітнім рівнем допомагати. І ті люди, скажімо, не стають в стрій. Думаю, що три основи, які дають би правильну, якісну мобілізацію. Ну от ви спілкуєтеся зі своїми побратимами, зокрема, із новобранцями, які приходять. І от ви бачите їхню поведінку. Чого вони найбільше, чого вони найбільше боялися, умовно кажучи? Через що переступили, коли прийняли для себе рішення, або там по мобілізації пішли, або добровільно прийшли? От що для них було стримуючим фактором найбільшим для прийняття цього рішення? Треба йти. Тому що ми розуміємо, якщо не ми будемо служити в Збройних силах, то доведеться служити в Збройних силах Російської Федерації. Погоджуюся з вами, з огляду на те, що велика кількість людей, які не пішли, це ті люди, які не мали хоча б елементарної підготовки військової, просто елементарної. Це люди, які ніколи не мали в руках зброї, які не мали навіть уявлення, що такий автомат, як він розбирається, як з нього треба прицілюватися. Це і перша частина. Друга частина – це люди, які не були в колективах. А чого гріха таїти? Армія – це все-таки, хай на мене не ображаються, за гендерну нерівність, це такий чоловічий, такий твердий чоловічий колектив. І коли ти потрапляєш в невідому для тебе ситуацію, коли треба в тому бліндажі вміти собі там змайструвати місце для ночівлі, там зварити їсти самостійно, там чи викупити собі траншею, ну не всі це могли зробити. Ясно, що для людини, яка виросла в інших умовах і не знає, що це таке, або що таке там міну для міномета спорядити, там, чи от бачите на ваших екранах показують зараз гармату, що це МСТА, здається, тільки я бачу, ось 152-міліметрова. От вони цього не бачили, не розуміли, що таке фізичне навантаження, морально-психологічне навантаження. Тобто вони не проходили цього, і оце їх страшило. Звісно, річ, вояками не народжуються, вояками стають, маючи мотивацію, яка їх спонукає до того йти. Москалі знайшли мотивацію, між іншим. Москалі платять величезні гроші тим, які йдуть воювати, або вони їх позбавляють терміну ув'язнення. От зараз велика кількість ув'язнених знову пішло, велика кількість ув'язнених, ми їх називаємо пластилінові. Тобто вони б'є отака 152-міліметрова гармата, снаряд падає, один там гине, а двоє далі повзуть, навіть без автоматів повзуть. Просто для того, бо розуміють, що ззаді будуть дострілювати, якщо вони повернуться. І їм обіцяють, от був приклад, каже, 6 років відсидів, ще три сидіти в полоні, один москалик розповідає. А може і мене пронесе, а може я там ті 3 роки і в полон здамся, і живий залишуся. Тобто в них мотивація є. Я би рекомендував сьогодні нашій владі максимально залучити оцей механізм допомоги людям, які ще внутрішньо вагаються. Все-таки війна – це страшно. І коли тобі з екранів телебачення оця внутрішня мотивація, твій патріотизм, якщо не ти, то хто? А що будуть робити твої діти? А як ти будеш дивитися в очі своїм батькам? А як будеш розмовляти завтра своїми дітьми? Тобто цей патріотизм, цей націоналізм, він має бути включений.
Запас міцності. От поки йдуть ці дискусії про мобілізацію, ми розуміємо, що час грає проти нас. І запас міцності хлопців, які стоять поруч із вами на батареях, на гарматах, в окопах, от він який? Ну, це вже переходить. Ясно, що це є механічність. Частково це вже механічність, коли люди вже звикають до своєї роботи. Це є вже військова робота. Багато вже хто уклав контракти військові. Тобто люди вже стали професійними військовими, контрактниками так званими. От люди, які хочуть, якщо ти вже маєш офіцерське звання, ну то ти вже точно підписав контракт на перші 5 років, і ти присвячуєш своє життя Збройним силам. І, звісно, річ хочеться додому, хочеться побачити, відчути. Я не можу сказати, що є якісь там панічні, можливо, це в моєму колективі, не можу сказати за всі колективи. Звісно, річ, особливо ті, хто проходив підготовку або брав участь у війні ще з 14-15-го, цим легше людям, які мають, які вже збитий колектив, один одного знають. Коли прийшли добровольчі батальйони, одне одного знають і вже виросли в цій війні. Ще раз. Якоїсь такої апатії також не наблюдаю. Ну, в принципі, всі заряджені, всі розуміють, що це треба робити, що це є важка робота, що це не є спринтерська дистанція. Тут треба максимально закуситися, впертись, і оця якість ментальна українців, впертість, я думаю, що це має бути основою сьогоднішньої українців-вояків. От ми вперлися. Вперлися і все, і назад ніхто не піде. От я зараз з вами спілкуюся, ловлю себе на думці, що є одна річ, яка може суттєво зіграти нам на користь, скажімо, такої пропаганди, от там молодих людей там різного віку звертатися до війська, йти до війська, це от відчуття братерства. Що для військового братерства? От що для вас ті хлопці, які поруч з вами на батареї працюють? Ну, по-перше, ти в формі, це вже є частина того, що ти побратим. По-друге, це є підтримка одне одного, взаємозв'язок. Часом буває, що ти на позиціях можеш взагалі безслівно спілкуватися. Бувають такі моменти, коли тобі навіть ні по телефону, ні по рації не можна говорити. Просто кивком, свистком, коли ти розумієш одне одного з півслова. Кивнув, так, можна, свиснув, ага, значить ту дію робиш. Часом такі речі бувають, тому що в москалів також багато очей в небі, вони слухають, дивляться. Бувають моменти, коли ти не можеш, наприклад, взяти з собою на ноль, наприклад, кота або пса. Ну, бо не можна. Видасть. Вони вичисляють, москалі. Якщо є домашні тваринки, значить десь тут мають бути люди заховані. Значить, вони ту площу обстрілюють. Побратим, з яким ти вже з'їв, з яким ти там був, і який не побоявся. Отже, йде перший обстріл, і якщо ти не втік, якщо ти не для тебе в житті перший обстріл. Якщо ти не боїшся цього, якщо ти, і я впевнений, що я можу на тебе надіятися, все, це вже побратим. Тобто братство для військових це не тільки відчуття плеча, це навіть спілкування без слів. А коли от ви своїми братами сідаєте, мовно кажучи, після виходів, і от ви якось розбираєте ці ситуації, от спілкуєтеся там один над одним, жартуєте. Ну, звісно, це чоловіче. Ой, жартів дуже багато. Жартів неймовірно багато. Без жартів неможливо. Наприклад, жарти знімають стресові ситуації. От гумор в армії – це один з найкращих лікарів, які знімають особливо ці психологічні навантаження. Не секрет, що велика кількість людей, які пройшли екстремальні ситуації, а війна – це екстремальна ситуація, або отримали, зокрема, ураження, там, контузії, досить складні у спілкуванні. Часом контузія потім дається в знаки за багато місяців після контузії. Був випадок, у мене товариш був контужений, і через півроку він просто почав заїкатися, дуже сильно заїкався. А перед тим, бо бачите, півроку нічого не було, а через півроку почав дуже сильно заїкатися і так дуже складно говорити. Але гумор – це є основа. Що би не було, як би не було, але гумор є завжди. Хтось, найкраще, коли вже хлопці починають сміятися сам з себе.
отут вже найкращий механізм гумору, коли ти розумієш, що ти щось зробив не так, і коли починаєш сміятися сам себе, це значить, ти починаєш бачити себе зі сторони і робити правильні висновки. Але гумор – це є найосновніше. Хлопці, які чи дівчата, які потрапляють до вас в підрозділи, от ви кажете, що вони проходять хороший вишкіл. Це вдосконалення потім відбувається безпосередньо вже на бойових, чи от поки не пересвідчилися, що людина готова, на бойові не виходить? Ну, є так зване злагодження, тобто молодих людей, які пройшли навчання, їх навчання проходиться, і в тому підрозділі, який він є, ну, наприклад, я артилерист, і в мене в розрахунку, до прикладу, там 4 особи. Командир розрахунку, навідник і 2 члени обслуги. Розрахунку, які, обслуги, які працюють. Ну, ясно, що ми пройдемо нашу попередню, перед тим, як вийти в зону відповідальності, якщо людина нова прийшла, звісно, річ, ми з нею пройдемо вишкіл. Вона знає, що робити, як робити. Робити, в якій ситуації. Їм, по-перше, вона проходить своє навчання, і ми вже злагоджуємося. Ага, от ти стань тут, ти зроби так, бо нам буде там так зручніше. Ми тобі підказуємо, ти вже з нами в колективі, і ти відповідаєш за наше життя, а ми за твоє життя. Тобто ми взаємо одне одного навчаємо. Так само передаємо досвід старших, молодших. Не за віком навіть, а за досвідом участі в бойових діях. Хто, де, коли знає, яким чином. А ти зробив отак. Бо військове навчання – це вже нюанси пішли. Ти навчився, тебе навчили, але є ще нюанси, які ми краще знаємо. От на цьому ґрунті так буде. А от тут нам треба знайти таке місце. От вчися і все, одне одного підказу. Тому людина, яка приходить, ну, навряд чи зразу йому там кинуть на ноль, бо ми ж не знаємо, на що він здатний. Ми не бачили його в професійній якості. Тому злагодження – ми завжди проходимо. Руслана, спасибі вам неймовірно за можливість поспілкуватися і за позитивні, так би мовити, донесені меседжі для наших глядачів. Спасибі вам, гарного вечора, вітання вашим побратимам і вам спасибі велике. Руслан Кошулинський був з нами, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату ВО «Свобода», заступник голови Верховної Ради України у 2012-2014 роках. Руслан на передовій, Руслан воює.